Будемо пропонувати людям, хто не має інвалідності, сісти в крісло, подолати шлях, спробувати зрозуміти, як користуватися кріслом колісним. Щоб люди знайомились, не закривались від цього, а насправді навпаки якраз, відкривались до цієї теми і розуміли, що це і не страшно, і це насправді легко. В Ірпінському парку імені Володимира Правака провели літній фестиваль «Локаліст». Цього разу організатори створили інклюзивну подію, на якій висвітлили про важливість безбар'єрності. Завітали на фестиваль учасники громадської організації «Група активної реабілітації». Вони надихають людей з травмою спинного мозку до незалежного життя через активну реабілітацію. З 2014 року допомагають військовим, які отримали поранення. Сильно змінилося, певно, тільки в 22-му році, коли ми відклали все, що ми робили до цього, і у нас був рік, ми займалися виключно гуманітарним напрямком, евакуацією людей з окупованих територій і там, де велися активні бойові дії. З 23-го року ми відновили свою діяльність, і у нас ще така є окрема велика програма «Перший контакт» називається. Це якраз наші інструктори працюють в рамках мультидисциплінарних команд в медичних закладах, де перебувають військові, цивільні, які мають різні порушення. На локації команда розмістила спеціальну смугу перешкод. Її використовують при навчанні людей з інвалідністю у користуванні кріслом колісним. Будемо пропонувати людям, хто не має інвалідності, сісти в крісло, подолати шлях, спробувати зрозуміти, як користуватися кріслом колісним, що це теж певні навички, це як навчитися їздити на велосипеді, так само і цими навичками треба володіти, коли користуєшся кріслом колісним, для того, щоб вміти долати перешкоди і, по суті, ну, розв'язувати собі руки і бути так серед суспільства, яке не надто підготовлене сьогодні. Як бачимо, на фестивалі подбали про вбиральні та місця для паркування людей з інвалідністю. Як зазначають організатори, цієї весни вони відвідали захід, що був присвячений безбар'єрності у Бучі, та вирішили на фестивалі створити майданчик для популяризації інклюзивності серед суспільства. Ми надихаємось приклади насправді і куража, і те, що просуває Superhumans, зокрема Терен і його YouTube канал. Це теж дуже важливо, щоб люди знайомились, не закривались від цього, а насправді навпаки якраз відкривались до цієї теми і розуміли, що це і не страшно, і це насправді легко. За словами авторки ідеї, люди мають розуміти, як правильно спілкуватися з людьми з інвалідністю та знати про базові потреби для комфортного простору. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня. Спеціально для «Медіапогляд».